Доброго дня, мене звуть Олександр, я автор ідеї проєкту «Деревинні буст». Він починався як комплекс заходів підвищення ефективності пасажирських перевезень для «Укрзалізниці». Власне, ми з цією ідеєю прийшли до інкубатору відкритих дані 1991 і з тим аналізом, який у нас був проведений по майже всім сегментам, які розміщені на стосуються «Укрзалізниці», спробувати свою, знайти свою нішу з маленьким нішовим рішенням, яке дозволить створити MVP. Ми проаналізували фінансову складову діяльності пасажирських перевезень «Укрзалізниці», знайшли надзвичайно великі резерви зростання ефективності та рентабельності цього підприємства. Ми проаналізували всі основні вузькі місця сервісу «Укрзалізниці», як вокзали, постачальники послуг, потяги та клієнти «Укрзалізниці» і розділили їх на такі сегменти, на яких можна було б знайти ті ресурси, які можна було б спрямувати на підвищення дохідності «Укрзалізниці», підвищення якості та інших сервісів на цьому підприємстві. Відповідно, ми порахували, скільки «Укрзалізниця» могла отримувати, а зараз, по суті, втрачає із своєї неефективної моделі управління пасажирськими перевезеннями. Наприклад, вона втрачає близько 80 мільйонів агентських послуг, які вона могла б отримувати за рахунок використання бази даних клієнтів, так званих big data, таргетованої реклами і інших ресурсів. Вона також втрачає значні ліквідні кошти за рахунок нерозумного, непрогнозованого продажу недовантажених квитків, також і інших ресурсів. Зараз це видно на цьому слайді. Ми зрозуміли, що ключовим елементом, який є входу до електронних цифрових сервісів «Укрзалізниці», є необхідність створення так званого універсального ідентифікатора клієнта, який, в суті, вся інфраструктура для цього вже зроблена, навіть ті електронні квитки з QR-кодами, які вже існують, інфраструктура, рідери, система електронного букінгу і квитка, вони, по суті, вже створені, але не використовуються, на жаль, цим підприємством. І ми зрозуміли, що «Укрзалізниці» потрібна модель мікрокредитування своїх послуг. І найкращий доступ до клієнтів «Укрзалізниці» і можливості надання їм додаткових послуг, так як таргетована реклама чи надання квитків кредит, це є започаткування системи, повноцінної системи програм лояльності, зазначив підприємства. На жаль, у «Укрзалізниці» зараз існує тільки бонусна програма для клієнтів поїздів «Інтерсіті» і тільки першого класу. Тобто, надзвичайно вузький сегмент. З цією командною картинкою ми, з таким кейсом, ми виходили на нашу презентацію. Тобто, дуже простий приклад того, яким чином студент, не маючи грошей, може придбати квиток і дістатися в іншу частину України. Ми пропонуємо робити це за рахунок додатка, який зараз у нас в режимі прототипу. Ми в ньому бачили надзвичайно велику кількість сервісів, які хотіли реалізувати відразу. Ну, перше, це пошук квитка, придбання його, а також певні платіжні інструменти, які дозволяють купувати самі квитки та інші сервіси, також елементи соціальної мережі, як попутчик в поїзді, можливість бачити того, хто їде в поїзді з тобою, можливо, чи написати повідомлення, чи познайомитися, також рейтингування перехресне, як в Облакарі, чи в Убері. І зараз ми ще думаємо над сервісом чату між пасажирами поїзда.
А чого нам не вистачало? Нам не вистачало відкритого API для тесту нашого сервісу Booking за GoDaddy, тому що, по-перше, тому що в них є база даних клієнтів, тільки в них, і друге, в них є своя бонусна програма. Якщо ти купуєш в приваті чи на Tickets.ua, ти не приймаєш участь її бонусної програми. Ну і відповідно ми позиціонували свій сервіс абсолютно безкоштовний, а відповідно чином ми претендували на співпрацю. Зі своєї сторони, за рахунок використання Big Data Укрзалізниці та накачування попиту, споживчого попиту з допомогою сервісу мікрокредитування, ми передбачали при повній співпраці з Укрзалізниці, а у всіх сегментах проєкту створити їм споживчий попит до 500 мільйонів гривень. Але цього не вдалося. Тому що нам API не було надано, віддати ми також не отримали. Ніякої. Зараз наш поточний стан розробки нашого прототипу – це додаток. Ми стали субагентами Укрзалізниці через іншого агента, який підписав з ним комерційний договір. Відповідно, квитки, куплені в нашому додатку, будуть нести комісійну винагороду зазначеному агенту. Зараз він так виглядає. От. Наша команда, це я та мій партнер Роман Никитюк, він безпосередньо займається розвитком додатку, також є волонтери. За останній тиждень, і якби місяць, ми більше зосереджувалися в пошуку партнерів, і презентацію в нас не дійшли руки досить її допрацювати. І ми знайшли партнера по сервісу мікрокредитування квитків. В принципі, готові підписати з ними меморандум по співпрацю і підключити наш додаток до їхнього бекенду для того, щоб квиток, який бронюється, міг бути приданий в розстрочку. Зважаючи на те, що ми не інтегровані до інформаційних систем Укрзалізниці, на яких можна приділити свій паспорт і автоматично підписати угоду, квиток може бути доставлений пасажиру разом з угодою, яку необхідно підписати разом з паспортом через нову почту. Ну, це якби поточний стан нашого проєкту. Дякую. Дякую. Хто хоче задати питання, якісь коментарі? Дальше можно, тоже очень классный проект по Укрзалізниці. Ну, я думаю, что он был бы действительно очень полезен и не только студентам, но и в целом. Вот. Но вопрос, ну, по презентации, если можно, вот, ну, есть у вас слайды, там я вижу 6, 5, 4, 3, то есть там большие есть такие инфографики плюс сопроводительный текст, да? То есть, можно, наверное, да, чуть выше. Ну, вот, начиная, это, да, вот, выше, там где-то. В общем, смотрите, вот эти вот большие, вот, например, 6 слайд, или вот этот давайте оставим. Большая, допустим, картинка, рядом текст, то есть текст нечитабельный. Но это если вот именно технический момент при презентации. То есть, или нужно оставлять только картинку, но при этом описывать, ну, то есть рассказывать, что на ней, и убирать текст, либо уменьшать как-то, убирать какие-то элементы и увеличивать текст. Но я склоняюсь на то, чтобы на презентации не было текста. Вот, в целом. А так, в целом, классный проект. Желаем вам удачи. Спасибо. Вот. По-моему, вы тоже в 3 минуты немножко не вложились. Вот. Или вложились, я просто не засекала. Нет, вложились.